Німецький журналіст Берхард Класен приїхав до Запоріжжя, аби написати репортаж для читачів газети ТАЦ. Через історії людей хоче розповісти німецькій аудиторії про життя прифронтового міста в Україні. Я зараз їхав із Києва до Запоріжжя, оскільки мені здається, що важливо і писати про те, що є і в інших містах, не тільки у Києві. Зараз знову хочу писати репортаж про Запоріжжя. Була зустріч з журналістами, була 15 колег, це була для мене дуже цікава зустріч з головою області Оленою Шук. І більш того, були зустрічі просто з людьми, тобто то в маршрутах, то в кафешках, і це мені важливо розуміти, як прості люди думають. Була зустріч з Червоним Хрестом, і це була дуже цікава, важлива, оскільки я там отримав інформацію, як життя людей на прифронтових зонах. Я розумів, як допомагає Червоний Хрест. Ми можемо бути по документу і по назначенню речі. Тобто коляски вам теж? Коляски, ролатори, ходунки, костилі, палочки, тросточки, все одно. Це треба організувати. Німецький журналіст Берхард Класен працює в Україні з січня 2014 року. Вивчив українську мову, аби розуміти людей і спілкуватися з ними. Нині, окрім журналістської діяльності, допомагає нашим переселенцям у Німеччині, а також організовує передачу гуманітарної допомоги для тих, хто потребує її в Україні.